Вітаю глядачів телеканалу МТМ в ефірі. Програма здоров'я. Це програма для тих, хто хоче знати про всі особливості, і властивості свого організму, жити якісним, здоровим та активним життям. Є такі симптоми, як зміна ваги, раптові перепади настрою, сухість шкіри, сонливість, зміни серцевого ритму. Ці та інші симптоми можуть свідчити про те, що в нас порушується робота щитовидної залози. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, ці захворювання щитовидної залози є найбільш поширеними серед ендокринних патологій у світі і навіть займають друге місце після діабету. Кількість хворих щороку на жаль, зростає. Тому сьогодні до студії ми запросили гостя, щоб обговорити особливості захворювання та сучасні методи лікування. Їсть наш сьогодні у студії це завідувач відділення трансплантації та ендокринної хірургії Запорізької обласної клінічної лікарні, хірург, доцент кафедри Запорізької медичної академії після дипломної освіти Ігор Останов. Я вас вітаю. Доброго дня, доброго дня, шановні телеглядачі. Так, про порушення роботи щитовидної залози свідчить ціла низка симптомів, і ці симптоми можуть залишатися або непоміченими, або ми можемо їх плутати, наприклад, там, із втомою після роботи, або зі стресом. Але ж, якщо не вирішувати ці питання... Вчасно не виявити хворобу може це, це призвести і до інсульту, і до інфаркту, і до аневризми судин та багато до багатьох інших хвороб. Чи це є так? І взагалі, чому виникають у нас проблеми з щитовидною залозою? Ну так, то це є так. Але проблеми з щитовідною залози ще виникають, і через нашу екологічну ситуацію, яка є в нашому регіоні, де будь-якому регіоні, наш образ питання. Образ життя нашого Малоактивний, можливо. Вода, вода, яку ми п'ємо, продукти, які ми їмо. Це також впливає на функцію щитопід... щитоподібної залози. Але е, з віком. Е, Багато, багато вчених вже зауважили, що віком, з віком, особливо жіночий пол, має найбільш частіше ураження щитоподібної залози. І на першому місці є вузлові форми. Вузлові форми, які є найбільш спорними, найбільш е, виникає багато питань, чи перувати, чи не перувати, як лікувати, що робити. От. Е, е, Взагалі, пацієнт е, винушевимушен тірятись від маси інформації, яку він отримує ну, по взагалі. Цієї самому ну, дуже важко розібратися, так? так так. Якщо виникають якась симптоматика, то треба звертатися до свого лікаря-терапевта, а вже він направляє до військового спеціаліста, до ендокринолога, виходить, так? Ну, взагалі, взагалі, частіше патологія щитовідної залози вона випадково діагностується. Ну, наприклад, пішла людина до лікаря УЗД. Так, от побачити, що у нього робиться, там, як у нього там нирки працюють, як печінка працює. Ну, прийшла до досить гарного лікаря УЗД, він каже, давайте, ти подивимось чи то подібну залозу ще так, додатково, і знаходить якесь утворювання. Так? Але ну навряд чи якщо там перевіряєш нирки, будуть щитовидку дивитися. Буває, що буває, так. Є... Да, досить часто, досить mm -hmm. часто. Ну, наші лікарі в обласної лікарні вони досить часто, якщо бачать якісь зміни, ані хворому. Тобто лікар має розуміти, да, що да. проблеми, наприклад, з нирками можуть бути викликані чи як супутня зараз. Також захворювання. кардіолог, також терапевт, якщо виникає якесь порушення ритму, там але якесь артеріальна гіпертензія, да, то починають діагностичний пояс. І насамперед шукають що? шукають що то відну залазу, шукають наднирники, патологію цих ендокринних органів і завжди щось знаходять. В нашому в регіоні після 30 років найбільш часто у жінок виникають патології вузлової форми за патології щодо війни. Це пов'язано чому жінок? Ну, зміни метаболізму. Зміни метаболізму, ще раз кажу, образ життя, питання, повітря, яким ми дихаємо, все це пов'язане, все це дає якусь патологію. Автоімунна патологія, якась, вагітність може порушувати функцію щитоподібної залози. Ну взагалі все. Правильно ли, чи я зрозуміла, що людина має, наприклад, якесь захворювання, яке змінює функції, впливає на функції щитовідної залози. Так. Тобто, не щитовидка сприяє іншим захворюванням, да розвитку інших захворювань, а навпаки, виходить. Так, стрес. А насамперед, от час ми бачимо, особливо серед військових, які приходять на консультацію, досить багато аутоімунних порушень, щитовідної залози і з гіперфункції залози. Тобто стрес, стрес в тих умовах, в яких вони воюють, боронять нас, вони отримують стрес, і отримують нові захворювання, яких у них не було. Тобто, після того, як лікар діагностує, що які зміни відбулися у щитовидній залози, якщо там є вузли, наприклад, так, то це треба ж теж діагностувати. Це якісна, там неякісна, да, можливо, і онкологія розвиток, правильно розумію? Так. так. А, які методи лікування, діагностування, вірніше, використовуються наразі, як лікар розуміє. Який діагноз ну, наприкінці ставити? Ну, Насамперед дивиться, завжди при ендокринній патології є, е, існує такий замкнутий, повинен існувати замкнутий цикл. І нам вдалося в обласній лікарні це зробити. Так? У нас є е, фахові ендокринологи. От Завжди перше, куди потрапляє хворий, це к ендокринологам. От фахові ендокринологи. і е, Захворювання щодо подібної залази в. 90 діагностуються на УЗД. УЗД є самим найінформативнішим методом діагностики патології щитоподібної залози. Досить інформативним. Він дозволяє не тільки діагностувати, але дозволяє ще і диференціювати. Запідозрювати, чи є то злоякісна пухлина, чи ще можна почекати, чи можна ще полічити, чи потрібно біопсію виконати. Тобто нам вдалося утворити замкнутий цикл надання цієї медичної допомоги, так діагностування, самі, да, да? Да, діагностування, і не тільки діагностування, що нагляд за хворим. Від розумієте, наша задача не прооперувати цього Да? Mm -hmm. Це би... вже крайня стадія, я так розумію. Взагалі а, хірургічне да. втручання, це коли вже нічого неможливо в. Зараз би 80% Запоріжжя хаті ходіло би без щитоподібної залози, розумієте? А це ж теж гормони, це ж впливає і наразі Конечно. викликає інші супутні захворювання. От наша, наша задача є як можна точніше встановити діагноз і вибрати коректну тактику. Особливо це м, стосується вузлових форм що то подібний залоз, де дійсно є проблеми, дійсно є сложності. І тут нам е, завжди допомагає УЗД. УЗД з біопсії, біопсія з цитології. Важливо, важливо, щоб е, біопсія була фахова. Тобто її повинні проводити досить кваліфіковані спеціалісти. І ми зробили таку можливість, що цитолог у нас дивиться сразу первидний матеріал і говорить, досить взята чи не досить взята ткані. Тобто, да. ще можна... Це ми поговоримо про пункції, правильно я зрозуміло? Так, да, да, да. про пункційну біопсію. Це є як... золотий стандарт. Золотий такий. стандарт. Золотий стандарт. Угу. І він дозволяє нам використати, помимо аналізів, біопсія дозволяє використати певну тактику надання допомоги хворим, особливо з вузловими формами зубу. Ну, чому я акцентую увагу і на, на вузлових формах? Тому що дифузно токсичний зум все зрозуміло. Це збільшена, да, да. щитовидка? так, це з гіперфункції. Ага. ДТЗ дифузно Токсичний зоб це гіперфункція залози, вона збільшується, надається лікування ендокринологами, воно неефективне, визиває ускладнення в виде офтальмопатії. Э, ну, Може, такі великі очі, які виходять за преділу орбіт, mm -hmm. да? сухость з'являється глаз, либо кардіоміопатія, ураження серця досить серйозно, порушення ритму, це ускладнення диффузно-токсичного зобу. У Тут... випадку лікарів, офтальмологи ендокринологи разом працює чи. Всі разом працюють. Тут э, однозначно, да, оперативна Ефективна, консервативна, є ускладнення, то оперативна. А от з вузловими формами досить важко, тому що, ну і ще раз повторюсь: пів Запорожжя би ходило зараз без залози. Якщо да? як щоб Але ж це датальні, не всі, всі вузли оперували, да? ну, на що їх оперувати, всі вузли? Не потрібно це. Нам потрібно як можна менше їх оперувати, щоб зберегти функцію органу. Він же нужен чоловіку. Від цих вузлів взагалі-то можна о, вилікуватися? Чи якщо вони з'явилися, то в принципі можливо, вони і будуть? Є, є різні, різні підходи, які ми також використовуємо. І, ну, наприклад, от, є доброякісне утворювання, да? ну, дійсно там кіста, да? наприклад, життя. Жидкісне утворення залозі, да, його можна не оперувати, його можна пунктувати, наприклад, да, дослідити от, і далі наглядати за пацієнтом. Можлива така тактика. От, е... Але в будь-якому випадку догляд це вже треба за цим захворюванням спостерігати все життя Безумовно. своє? Безумовно надається період, через який пацієнт потрібен з'явитись. Да? Тому що з чим ми зустрічались досить часто, да? приходить пацієнт на УЗД, десь йому говорять: у вас вузол, у вас рак. Ну угу. розумієте стан хворого? Одразу да? діагноз такий. Розумієте, стан хворого. Ну він в він не знає, що робити. Вот. Або приходить. Е чи може взагалі лікар УЗД ставити такий діагноз одразу? Е он може заподозвіть. Може, то, є, певні, угу. є певні ознаки злоякісності вузла. злачому. Я говорю, що УЗД досить досить точний метод діагностики. Але раку, все ж таки з результатами УЗД, ти йдеш до свого лікаря, і там він вже та, робить якісь висновки. Та, правильно? Так, та, потрібно ще здати аналізи. От що, що нам потрібно зробити? От ендокринологи і ми як ендокринний хірург, насамперед, ми е, повинні виключити медулярну карциному. Саме злоякісний Да? Угу. Е, для цього є певне обстеження, які пацієнт проходить. От, якщо це доброякісний вузол, невеликий, невеличкий, да? ми можемо комплаєтно з пацієнтом обсудити тактику лікування. можливо, Нагляд Можливо, нагляд. Нагляд ендокринолога, нагляд ендокринного хірурга. От, е, якщо, наприклад, буває. Е, Стан, коли при біапсіях чи то подібне залази, біоптат є неінформативний. Що, що робити в таких ситуаціях? Да, таке буває. У всіх буває, можливо, вузол маленький, можливо, там колоїда не вистачає. Да? Повторна біопсія. І нагляд. Через місяць повторна біопсія і нагляд. Якщо є пограничні стан і при біопсії ми отримуємо пограничний стан, то теж допускається нагляд. Опять же, нагляд ендокринолога, нагляд лікаря УЗД, нагляд ендокринного хірурга. І ну, це не є одразу хвороба показанням взяти на стіл та прооперувати, видалити цю залозу і все. А якщо от потрібно вже оперативне втручання, то ми намагаємось як можна... Менш зробити травматичних операцій, тобто видалення тотальне чи то подібне залози, mm -hmm. да? стараємось зберігати залозу. Все що нам потрібно людині. Це все ж таки така особиста відповідальність людини ходити до лікаря, все ж таки так. робити певні там аналізи у цю пункцію робити. До речі, як воно робиться, можливо, люди, ну коли знаєте, якесь втручання таке, треба здати якісь аналізи такі більш складні, а викликаються якийсь страх, і не буду, а тим більше ви кажете, що можна там щомісяця це робити. Ну, нащо нащо там я не буду цього робити і не піду до лікаря? Так? Можливо, є такий острах у людей. Як взагалі робиться ця пункція і чи треба цього боятися? Боятись, боятись не потрібно, потрібне розуміння, навіщо воно. І пацієнт, як і людина, яка йде на цю процедуру, вона повинна розуміти, навіщо вона це робить. Да? От. Тоді, тоді не виникає острах да, mm -hmm. лічних питань. Да? От. Робиться вона. Спеціальним інструментарем, спеціальною іглою, шприцом от, під контролем УЗД. Це без там всілякого наркозу там, чи там це без загальної анестезії, але можливе використання. і Ми використовуємо місцеве, місцеве угу. анестетик. на прохання пацієнта? Ні, місцеве анестетик, Є стерильно асептичні гелі, які mm -hmm. дозволяють використовувати при біопсіях для того, щоб знеболити шкіру і це було не небольно. От, деякі пацієнти відмовляються там, кажуть, що можлива реакція на анестетику. Та ну тоді навіть без анестетика це проходить досить безболісно. Вот. Скільки треба часу на ну, це? Це там хвилина, дві почекати, да чи це ж да, це? Таки... це Досі досить, досить швидко відбувається, mm -hmm. да тому, що нам потрібен матеріал свіжий, і цитолог повинен зразу його оглядати, і він зразу його оглядає, зразу берю бере в його в роботу цей мазок, да для того, щоб клітки могли прокраситися, і можна було mm -hmm. отримати якісну, mm -hmm. якісну реакцію і якісний мазок. Поэтому, тому і, ми і кажемо, що потрібен замкнутий цикл, який створений в обласної лікарні. Да? Тобто, от ендокринолог, от УЗД, от цитолог, от біопсія, отримуємо результат. Є от, е, хірург, да? ми повністю смотримо. Якщо виникає підозри на рак або явний рак, є вот онкакансіліум, у нас є, і ми виробляємо єдину тактику, що робити з цією людиною. Тобто не так, одна, не одна... один лікар вирішує ні, це ні, питання. Ні один це лікар в будь-якому випадку. Да. За одну людину борються декілька, да ну звичай, звичайно, так тому людина не потрапляє в ситуацію, коли є рішення одного лікаря. Да? Угу. От я сказав, так воно і буде ні. Є рішення декілька лікарів комплаєнтне, которое вирішує статус цього пацієнта, що з ним робити. Яку допомогу йому надати? Да? Чи потрібно його оперувати во так, чи потрібно оперувати так, чи потрібно його наглядати далі, і не робити з людини інваліда до кінця його віку, видаливши тотально всю залозу. Да? Но, Які як приймається рішення? Які вузли треба все ж таки оперувати? Ну, от ми оперуємо, ми оперуємо тільки коли є ускладнення. Що таке ускладнення? ускладнення? Давайте, щоб людина Саме про це ускладнення, коли ну наразі кажемо, що частіше хворіють дівчата, да? жінки. От. У жінок з'являється досить неприємний косметичний дефект від вузла на шиї. Да? Ну, Буває великі. Зовнішні, вузли. Да, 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 Косметичне показання. Угу. Раз. Так. Далі, далі тобто, навіть якщо це просто не подобається жінці, як вона виглядає, то так, можна зробити таку таку операцію. Так, так. Можна зробити, навіть якщо за медичними показниками, наприклад, ви там могли б цього а це і не є робити. медичний показник. Це є медичне. Да, ми спілкуємося з пацієнтом, ми з ним обсуждаємо, що ми тобто, зробимо. Тобто тут рівень просто безпеки, операції. небезпеки, ну краса так. красою, але ж це втручання. Це знову ж таки анестезія. Тому, тому з пацієнтом все обсуждається, а до операції, що ми можемо робити, так ну. Віж зачастую буває таке, що ви відговорюєте людини, щоб не буває. робити буває, да. Но, насамперед, косметичний дефект дуже рідко. Дуже угу. рідко приходять сугубо з косметичним дефектом. Угу. Приходять вже з ускладненнями. Ускладнення це насамперед є малігнізація. То есть перерождение вузла в онкопатологию. Когда есть для всех нас: лікаремо, лікарів УЗД, эндокринологов, и хирургов, есть такая єдина классификация: на которой чітко четко на одном языке говорит, благодаря этой классификации, что есть у пациента, что есть, да? який вид риска у него по этой классификации. БТС угу. по УЗД і по цитології. Да, Якщо у нас є бтс 4, БТС-5, особенно бтс 6 класифікація така, да? то це говорить о тому, що да, у пацієнта є онкопатолог, і воно потрібно опірувати. Як не допустити, ви кажете, що приходять вже з ускладненнями. Якщо людина вже має симптоматика, що була наприклад направлена вже до, до ендокринолога да з якимись привинними симптомами, а чому все ж таки доходить до ускладнення? Це просто коли людина відмовляється і не лікується і не проходить там ці дослідження? Ні, ні, наразі ми От до ще до військових дій, да і зараз ми зустрічаємо пацієнтів, які взагалі не звертались до лікаря, або десь на, на знаходились під наглядом у свого сімейного лікаря. Ну чому вони не відправляли ну, досить складне питання, тому що з, частіше к нам потрапляють пацієнти, які мають досить грозне ускладнення. Це компресії судин шеї, це компресії трахеї. Були досить часто пацієнти, які заходили у відділення, дивилися в потолок. Настільки велика залоза, що не мог посмотрети в пол. Тобто це на фізіологічному рівні, просто це відбувається да. така деформація, що ти не да, можеш да, жити повноцінним інформацією з, з давленням стравоходу, з здавленням трахеї, здавленням судин. Тобто, були людина випадки... сама не може вирішити, що куди їй йти з цією проблемою, якщо лікарська чомусь, чомусь лікар... не може вирішити, чомусь сидить дома, бачить її. Були випадки, коли людину привозили реанімаційні бригади, тому що вона задихалась. А наявна причина чи причина, щитоподібна залоза, яка здавила трахію, і людина не могла дихати. Як в цьому випадку? Можливо, ж це алергічна якась реакція, якщо коли людина задихається? А, як так, це. Ви... Привозили а, як алергічну реакцію. На сам, на деле це була не алергічна реакція, це була здавлена трахії, що подібний залоз. Ну, ну людина, слава Богу, вижила, пропорувала. А які сучасні методи хірургічного лікування є в Запорізькій обласній лікарні, тому що операція операції, як то кажуть, рознь, що робити, як безпечно, скажімо так, прооперуватися, так ви самі кажете, щоб не завдати якихось тяжких наслідків. Ось ми з вами і розмовляємо про сучасне лікування. Да? Сучасне лікування воно не є хірургічним лікуванням. Да? Операції, з операції що залози, вони є однообразними. Да? Ліба тероїтектомія, ліба удалення частини залози з перешийком, да? з видаленням лімфоузлов, або невидаленням лімфоузлов. Однотипні. Здесь важливий підхід. Важлив підхід і важливе вот ось це є лікування. Да? Ми можемо робити там абляцію. Є абляція спиртова, є абляція е, це, що лазером. Таке це коагуляція невеликих вузлив, е, доброякісних там лазером, є радіочастотне абляція. Тобто вони да? зменшуються да, для лікується. того, щоб їх випарити, угу. зменшити. Але це є недоказові доказові методи лікування і вони, так, да, вони... Використовуються, але вони не є основними. Основним методом лікування є комбінація лікарів: є підхід ендокринолог, ЗД, лікар УЗД, лікар ендокринний хірург, цитолог і пацієнт, який має отримувати постійний нагляд. він у нас із. 80-100 800% хворих оперується всього 10-20%. Це добрий показник. Це добрий показник, це добре. Тому що ну, не потрібно, я ще раз повторюсь, не потрібно оперувати всі вузли. Ну, не потрібно це робити. Це е, може призводити до других досить важких ускладнень. Від якщо ми видаляємо щодо подібну залозу, пацієнт вже, пацієнту потрібно наглядати десь. Да? Він потрібен е, приймати пожиттєво замісну терапію, а вона може не підійти. Таке ж буває? буває. Мабуть. Мабуть, буває. А якщо да. частково видаляється, то все ж таки залоза запрацює вже, хоча б все ж таки виконує свої функції. Да, ну тут різні підходи. Опять uh -huh. же, кажу, тут не може бути для кожного пацієнта один свой уніфікований підхід. Так зі кожного людині свій підхід і свій вибір тактики лікування і От. всі лікарі ви для кожної людини вирішуєте. Так, Чи все ж... так, так з дикрінологами? Ми працюємо досить досить плотно, і всі хворі знаходяться під наглядом і ондекрінологів, і у нас. Який період часу, все ж таки, наприклад, людина ходить, там ви кажете, наприклад, там, якщо лікар зазначає там що місяця, наприклад, відвідує лікаря дивитися на як розвивається хвороба, наприклад, чи там стоїть на місці? Який період часу проходить, що все ж таки вирішуєте, наприклад, що треба робити операцію. Чи немає такої статистики, тут все індивідуально? Така статистика є. Ну, дивіться, хворий знаходиться під наглядом ендокринолога. Він да? приходить в обласну лікарню. Он, До речі, як часто, в принципі, в середньому як треба раз на місяць приходити, чи частіше, рідше. Раз все на від, від статуту. На теперішній час. Якщо там все е, добре, там ну є там один вузол якийсь там лі два вузли, да, е, то пацієнту там призначається з'явитись там через півроку, uh -huh. наприклад. Да? Ну, не потрібно йому кожен місяць буде робити цю біопсію, не потрібно йому там кожен місяць щось здавати якісь аналізи. Вони не змінюються швидко, не змінюється. Да? Да, раз в півроку е, бажано прийти. От. Деякі пацієнти там, раз у рік можуть приходити, але є досить великий плюс, який на всіх цих пацієнтів є вже певна база даних обстеження. Тобто ми можемо, якщо там, наприклад, пацієнт кудись виїхав, там не було довго, його, да, він приїжджає приїздить до або до ендокринного хірурга в обласну лікарню, він, вже у нас є вся його база даних. Та, що він обстежився тоді. І йому не потрібно десь шукати, десь він щось е загубив, да, там, якесь УЗД. І можемо срав сравнити, чи е є якісь зміни, прийходять якісь динамика. зміни, да, динаміка. Є там негативна динаміка або позитивна динаміка, або взагалі там все добре, вже багато років, то нічого не робимо. Можна взагалі вирікуватись. Да, бути здоровим, да, взагалі, можна. Є взагалі. Шанс, да? шанс, є. навіть живучи в нашому регіоні, з нашою екологією. Так, так шанс є. А, якщо все ж таки дійшла, м, ну, дійшло до операції, чи довгий період реабілітації після таких операцій? Можна розумієте возлив... під реабілітацією. А... Якщо, якщо післяопераційний період, да, ну, вже на. Ось все залежить від стану пацієнта, який він приїхав. Зачастую нам частіше потрапляють дуже важкі пацієнти, які потребують нагляду в інтенсивній терапії сутки, а мабуть і двоє суток. З компресіонним. Да. Угу. Якщо, якщо досить не ускладнений, вузловий да, зон, багато вузловий, то десь до утра наглядається в інтенсивній терапії, а затім переводиться у виділення і дальше відбувається реабілітація тиждень Пацієн... Третій день, два. Так. Да, ну, рана рана загоюється сім днів. Угу. Вот, ти можеш на другий день відпустити пацієнта додому, але але він ще потребує знеболювальних, так? Угу. Потребує ліків. Тобто, він ще потребує перев'язок. В лікарні, мені здається. Ну, багато пацієнтів вибирають знаходитись у лікарні. Тобто 5-7 днів вони знаходяться у лікарні. Їм це досить комфортно, тому що їм не потрібно через весь город, весь місце їхати так. з однієї точки, в другу точку, добиратись, тим більше зараз буває важко добиратися. Да? Він вот. знаходиться тут, отримують перев'язки, отримують консультації, обов'язково отримують консультації лікаря ендокринолога Обласної лікарні, тобто, ми коригуємо ліку... план лікування вже в післяопераційному періоді. І пацієнт вже виходить від нас, він вже е... чітко знає, що йому чітко, робити, що йому робити, коли йому з'явитись, коли йому там, прийти, здати аналізи, коли йому там зробити контроль і проще. Як до речі, повертаючись до біо... реабілітація, востановлення хворого відбувається на протязі двох-трьох місяців, тому що йому потрібно, якщо була тереоетектомія, йому потрібно підібрати терапію, підібрати лікування, дозування препаратів. Якщо це була онкопатологія, то потрібно підібрати і вирішити питання щодо там раді... радіо йод радіо превентивного лікування. Тіріастатіками для того, щоб не була рецидіва, пухлини. Це процес. Тобто людині треба налаштуватися і все ж таки слідкувати за цим, і дотримуватися порад лікаря обов'язково. Так, спілкуватися з лікарем і. Вирішувати всі питання, які виникають, тобто унікальність відділення вашого трансплантації та ендокринної хірургії полягає в тому, що у вас є замкнене коло лікування. Пацієнт так, приходить так. з якоюсь проблемою чи ускладненням. Навіть все це вирішується і до кінцевого ефективного результату. Чи правильно так? Ну, за э, частіше ще буває так, що пацієнта, э, наприклад, направив сімейний лікар, да, вот, і пацієнт приходить на, уже на оперативне лікування, але да, є ще певні проблеми соматичного характеру, які не дозволяють лікувати. Так, от в чому є плюс? Ми можемо пацієнта обстежити на на, на в обласній лікарні на ендокринний. На індокрінному ліжку, да, он лягає в індокрінові он Тут же на місці все проходять все обстеження, необхідні для е, оперативного лікування. Тут же його дивляться анестезіологи вирішує совмісний консіліум. Можливо, є протипоказання до оперативного лікування, чи ні протипоказань. Тобто йому не треба бігати, йому не треба іскати, де то здати аналізи, де то пройти до обстеження. Це в одному місці отримає кваліфіковану да, допомогу. Де то зробити УЗД серця, да. Все можна зробити на місці, і це досить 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 зручно, Тим паче, які хвори, які приїздять з інших регіонів, от з Дніпра дуже багато у нас приїздять хворих з регіонів Дніпровських. От, ну, це дуже комфортно, дуже комфортно і, і зручно. Зручна все ж таки. Яка профілактика захворювання? Що треба зробити, щоб не хворіти? Чи їхати з регіону, якщо в нас екологія, ні, правильне, дуже... правильне, питання, правильне харчування, mm. правильне харчування. Да? Дивіться, що ми беремо в супермаркетах, що ми їмо, що ми п'ємо, да? тому що екологія, ну ми не можемо на нього так звичайно досить вплинути. Цільно... Да? А плинути, на те, да. що ми їмо, а ми можемо. А те, що ми їмо, можемо вплинути. Те, що ми п'ємо, те також можемо вплинути. Ну старатися стресоустойчивості. Да? Фізичне навантаження допомагає тримати стрес, допомагаю. переборювати, допомагає, да, також допомагає. І насамперед профілактика це огляди, профілактичні огляди у лікаря. Як Профілактич... часто? Раз на рік приходити? Ну, раз на рік, раз на рік це досить. Це досить зробити, зробити там УЗД раз на рік щитовідні залози інших органів. Ну, це правильно. Повинні всі не тільки там, е, наявні співробітники лікарень або установ державних проходити профілактичні осмотри, да? а і звичайних громадян, ну це ж для себе, це ж не для. Карточки це особисто відповідальність, якщо людина да. хоче бути здоровою. правильно? Так, так. дякую вам за цікаву розмову. Не нагадую глядачам, що сьогодні в нашій студії був завідувач відділення трансплантації та ендокринної хірургії Запорізької обласної клінічної лікарні, хірург, доцент кафедри Запорізької медичної академії після дипломної освіти Ігор Русанов дуже вам вдячна. Дякую. А всім глядачам бажаю здоров'я і бути жити повноцінним, якісним життям. До зустрічі.